Сили оборони України завдали ударів по місцю дислокації Збройних сил Російської Федерації в окупованій частині Херсонщини, внаслідок чого втрати загарбників склали майже 500 людей пораненими та вбитими. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил від 3 січня. Зокрема, командування підтвердило вогневе ураження позицій росіян 31 грудня у захопленій частині Херсонської області. Як сказано у зведенні Генштабу ЗСУ, Сили оборони України завдали ударів по місцю дислокації Збройних сил Російської Федерації у районі населеного пункту Чулаківка, внаслідок чого окупанти втратили вбитими та пораненими майже 500 військовослужбовців. Також, як стверджує командування, росіяни внаслідок вогневого ураження втратили декілька одиниць бойової техніки.